Вітаємо, це звіти наживо. Всеукраїнський медіапроект Суспільного і Руху Чесно. Сьогодні фінальний випуск у цьому році і проведемо його із Хмельницьким міським головою Олександром Семчишиним. Вітаю вас. Доброго вечора. А поруч із нами у студії громадські експерти, голова громадського об'єднання «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза і журналістка інтернет-видання «Поділля Ньюз» Алла Самойленко. Добрий вечір. Добрий вечір. І зараз коротка довідка про нашого спікера. Олександр Семчишин, хмельницький міський голова, народився в 1980 році у селі Йосипівка Старосинявського району. Закінчив історичний факультет Кам'янець-Подільського національного університету, кандидат наук. У 2010 році був обраний депутатом Хмельницької міської ради. У 2014-15 роках працював першим заступником голови Хмельницької облдержадміністрації, виконував обов'язки голови обласної державної адміністрації. У листопаді 2015 цього року обраний Хмельницьким міським головою від всеукраїнського об'єднання «Свобода». Перед тим, як перейти до подальшого спілкування, зауважу, ми паралельно транслюємося на українському радіо «Радіо Поділля Центр», також у мережі Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання, відповіді на яких отримаєте одразу ж тут у студії. З умовами проекту маємо чіткий регламент і таймінг. Через 20 хвилин відкриємо телефонні лінії для того, щоб ви могли долучитися до нашої розмови і телефоном. Пане Олександре, правила вам знайомі, бо ви першим у цьому році, у тоді ще новому проєкті, звітували у нас. Лише нагадаю, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде сповіщати, коли час відповіді добігатиме кінця. А просто зараз маєте 5 хвилин для того, щоб відзвітувати про зроблене у цьому році і озвучити, які результати започаткованих справ у цьому році хмельничани зможуть відчути вже в наступному. Прошу, починайте. Дякую. Дякую за можливість прозвітувати в ефірі Суспільного. Дійсно, це вже, власне, вдруге. Я відкривав в Хмельницькому і на Хмельниччині, по суті, такий формат. Я завжди, скажімо, говорю про те, що головне завдання будь-якого посадовця – звітувати про свою роботу, чути запитання, чути проблематику, ну, і по можливості на неї реагувати. Зазначу, що в 2018 році нам вдалося реалізувати всі ті завдання, які ми перед собою ставили. Фактично, завдання, які виставлялись переді мною як перед міським головою, вони визначаються кількома документами. Перше – це ті речі, які я анонсував під час проведення ще передвиборчої агітації. Багато хто називає це передвиборчою програмою, але я говорю в першу чергу про завдання, тому що завдань зазвичай набагато більше, ніж їх можна викласти на папері у вигляді будь-якої передвиборчої програми. Далі – це стратегія розвитку Хмельницького до 2025 року. Це програма соціально-економічного розвитку на 2018 рік. Ну і, власне, ті речі, які ми брали на себе стосовно виконання перед Хмельницькою громадою. Фактично, все те, що ми планували, вдалося реалізувати, окрім хіба однієї галузі, де залишається величезна проблематика. Це галузь пасажирських перевезень, над якою ще треба дуже і дуже багато працювати. Перше, на що би я хотів звернути увагу, це бюджетна політика, це міський бюджет. Головне завдання місцевої влади не тільки ефективно використовувати кошти, які дають платники податків, а дуже важливо працювати над наповненням дохідної частини. У 2018 році нам вдалося зробити велику кількість кроків, які суттєво збільшили дохідну частину міського бюджету. Головне, звичайно, надходження до міського бюджету – це податок на доходи фізичних осіб, це, по суті, податок з заробітної плати. Отже, міський бюджет буде більше, якщо влада буде турбуватись про підтримку підприємців і допомагати у створенні нових робочих місць. В Хмельницькому за 2018 рік додатково було створено або легалізовано понад 5200 робочих місць. Це додатково до міського бюджету від ПДФО дало можливість отримати 55 мільйонів гривень. Аналогічно, скажімо, ті завдання, які ми ставили перед собою по пайовій, від оперативного управління фінансами, після інвентаризації земельних ділянок, ми виконали і перевиконали, а отже отримали непоганий кошторис на рік, яким мали можливість ефективно, на нашу думку, користуватися. Головні заслуги, звичайно, це будівництво об'єктів соціальної інфраструктури. Це другий новий дитячий садочок в Гречанах. Я буквально 2 тижні тому садочок відвідував. Ну, направду, це фантастично, коли ти приїжджаєш в новий об'єкт. Радісні дітки, задоволені вихователі, задоволені батьки. Наразі ми або добудували, або реконструювали, або збудували з нуля 7 нових навчальних закладів. 5 ми будуємо зараз.
Коли ви задавали питання, які об'єкти перейдуть з ЗНА, так от на 2019 рік ми плануємо завершити до 1 вересня третій дитячий садочок в мікрорайоні Озерний. Це буде найкрутіший дитячий садочок в Хмельницькій області, один з найкращих в Україні однозначно. Ми плануємо далі на фініш виходити дитячим садочком в Лєзнєво. Будівництво або добудова ліцей номер 17, НВК 10, НВО номер 1, ЗОШ номер 8. Аналогічно те, що стосується об'єктів соціальної інфраструктури, це спортивні майданчики або об'єкти соціальної спортивної інфраструктури. Понад 10 вуличних майданчиків дворових, 16 спортивних майданчиків багатофункціональних, 10 тенісних столів. Ну і той об'єкт, який перейде в наступний рік, я його називаю, напевно, головним будівництвом поки що моєї каденції, це палац спорту, який буде вміщати до 3000 посадкових місць. Ми наразі маємо 54 мільйони гривень фінансування на цей об'єкт, плюс 4,5 мільйони, які ми заклали в базовому варіанті. І це буде достатньо коштів для того, аби в 2019 році відпрацювати і показати цей об'єкт в якомусь фізичному вимірі. Аналогічно в минулому році ми забезпечили належним чином галузь житлово-комунального господарства. Ми зберегли в Хмельницькому найнижчий тариф через, в першу чергу, модернізацію наших теплопостачальних підприємств. Понад 5 тисяч метрів замінених теплових мереж, 4 модернізованих котельні, нові теплообмінники, нова когенераційна установка. Це все для того, аби наші підприємства були кращими в Україні, і аби хмельничани платили суттєво менше, ніж мешканці інших міст. Скажімо так, рекордні успіхи в нас по ремонту, капітальному ремонту і поточному ремонту прибудинкових територій, доріг. За минулий рік, вже за цей, точніше, рік, за 2018 рік, ми маємо загалом майже 19 кілометрів відремонтованих доріг, при тому, що до 2016 року були роки, коли ремонтували 700 метрів доріг капітально, 2 кілометри доріг, ми 19 кілометрів зробили, 30 прибудинкових територій капітально відремонтували і майже сотню прибудинкових територій відремонтували поточно. Аналогічно те саме стосується галузі освіти, галузі охорони здоров'я. Кожну нашу медичну установу, ми ремонтуємо, ми купуємо нове сучасне обладнання, ми відкриваємо нові відділення, ми створюємо максимально комфортні умови для людей і в освіті, і в медицині. Те саме стосується спорту. У Хмельницькому 2018 році була, направду, історична подія. Вперше взагалі в історії подільського спорту. Наша спортивна команда дебютувала в Єврокубках. Ми підтримуємо всі наші спортивні команди. Ми аналогічно, скажімо, в галузі культури, розвиток подієвого туризму, закупівля і ремонти наших культурних закладів. 222 заходи культурно-масових ми провели за 2018 рік в місті Хмельницькому. Фактично, кожних півтора дні в нас відбувався захід. Ми формуємо позитивний імідж міста, ми формуємо інвестиційну привабливість міста для того, щоб у Хмельницькому розвивалися усі галузі. Мінус, бо про мінуси теж треба говорити, за 2018 рік, це, звичайно, галузь пасажирських перевезень, транспортна галузь, де є дуже багато недопрацювань, де є дуже багато помилок, над якою ми будемо працювати в 2019 році, по суті, вже почавши, заклавши 26,8 мільйона гривень на суттєве оновлення рухомого складу. Ну і попереду ще дуже багато організаційної роботи, щоб в тому числі забезпечити нормальні якісні перевезення. Дякую, пане Олександре. Про це ми ще обов'язково поговоримо впродовж передачі. А звітуючи у березні, ви висловили зацікавленість відновленням роботи аеропорту. Мовляв, без нього через 4-5 років Хмельницьке перетвориться на провінційне місто. Аеропорт, як відомо, в обласній комунальній власності, і там в цьому році вже взялись відновлювати злітно-посадкову смугу. Чи вдалося вам в цьому році знайти точки дотику з обласною владою для того, щоб пожвавити цю роботу з відновлення? Направду, я коли звітував в березні, говорив про те, що в нас немає того порозуміння, якого ми хотіли би. Ну, але зараз можу сказати, що ситуація кардинально змінилася. У нас є дуже хороший конструктивний діалог з двома гілками обласної влади. Ми зараз вже фактично напрацювали кілька варіантів механізму і визначимо один, як місто Хмельницький зайде своєю часткою в структуру комунальної аеропорту Хмельницький. Ми хочемо мати там своїх 50%. Ми хочемо, аби Хмельницька громада була співвласником аеропорту. І ми задекларували, що готові на 2019 рік виділяти кошти з міського бюджету для того, аби аеропорт починати доводити до пуття. Ми на Мінінфраструктури спільно з обласною владою надіслали кілька листів, де підтверджуємо нашу солідарну спільну позицію і наше порозуміння стосовно відновлення аеропорту Хмельницький.
Час від часу я особисто від'їжджаю, маю спілкування з керівництвом аеропорту, незважаючи на те, що воно дійсно підпорядковується області, але є діалог, є порозуміння, є спілкування, яке однозначно дасть аеропорт. Підтверджую і хочу, щоб це всі розуміли, Хмельницький не буде мати перспективи, якщо Хмельницький не буде мати свого аеропорту. Хмельницький втратить і в тому числі і інвестиційну привабливість. У мене був випадок з одним із інвесторів, який прилітав в Львів, їхав потім Львів-Хмельницький, Хмельницький-Львів, і він не обрав Хмельницький через те, що він витратив 8 годин в дорозі, по тоді ще не зовсім хороших дорогах, ну і вибрав інше місто, а не Хмельницький. Аеропорт – це одна з наших, скажімо так, завдань на найближчі роки. Я впевнений, що вже на наступному році, принаймні мала авіація, принаймні ті проекти, які ми разом напрацьовуємо, можна буде презентувати громаді. Дякую вам. Прошу, шановні експерти, долучатися до розмови. Альона Береза, голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». Прошу вас, Альона. У мене дуже багато запитань, звичайно, тому що я ще звернулася до громадськості міста, щоб вони поставили запитання і в мене на сторіночці. Я, в принципі, якщо не встигну щось запитати, то я потім передам це офіційно листом. Почну я з запитання по генеральному плану. 18-й рік ми зайшли з такими бомбезними планами щодо розробки коригування генерального плану міста. Громадськість включилася в даний процес, однак от останній місяць був такий схожий на тушіння пожеж з боку громадськості, тому що дещо, так сказати, посадовці міста, так, міської ради, незрозумілі кроки робили. Тому в мене запитання, чому міська рада саме пішла таким шляхом? От навіть наглядний приклад, сьогоднішні громадські слухання, які були оголошені за півтора дні до їх проведення. Ну, власне, з вашою активною допомогою, я думаю, що Хмельницький буде мати хороший, якісний план. Я не знаю, де були пожежі, хто пожежі шукав, хто їх гасив. Особисто я, власне, даючи одне з інтерв'ю одному з центральних інтернет-сайтів, сказав, що Хмельницький буде відрізнятися з-поміж інших міст. Хмельницький не буде ухвалювати генеральний план вночі, Хмельницький не буде ухвалювати генеральний план з голосу. Хмельницький, направду, максимально буде консультуватися. І якщо, скажімо, там наші телеглядачі, користуючись інтернет-мережами, зайдуть в будь-який пошуковик і подивляться, як ухвалюються генеральні плани в інших містах. Скажімо, кілька днів тому генплан ухвалило одне з міст Київської області. Ну, Хмельницький суттєво в тому відрізняється. Ми провели перше громадське обговорення ще кілька місяців тому. Ми могли не проводити ні другого, ні третього, ні п'ятого. Ну, але я задекларував, що ми максимально відкриті. Ми проведемо повторне обговорення і в січні-лютому винесемо генеральний план на розгляд, пленарний розгляд комісій передсесійних і сесії міської ради. Після того, скажімо, генеральний план був запропонований депутатам профільної комісії, причому депутати профільної комісії розглядали вже втретє чи вчетверте взагалі, і ще цілком можливо, що ще кілька разів будуть розглядати. Після того ми дійсно запланували друге громадське обговорення, яке було оприлюднене і анонсоване мною ще в жовтні місяці. З представниками однієї з громадських екологічних організацій я зустрічався десь два тижні і сказав, що до кінця року обов'язково буде повторне громадське обговорення. 19 грудня в 10-й годині ми оприлюднили повідомлення про повторне громадське обговорення. І 21 грудня, 19, 20, 21, через три дні провели друге громадське обговорення, на яке, на превеликий жаль, прийшло кілька людей, ну, але активних людей, зацікавлених людей, з якими, я впевнений, ми спільними зусиллями напрацюємо хороший, якісний документ, по суті, нашу містобудівну конституцію. Так в Хмельницькому буде і в січні, в лютому, на першу сесію нового року ми обов'язково винесемо генплан, а разом з генпланом ще кілька документів з містобудівної документації. Будь ласка, ще уточніть, які основні корективи внесені в цей оновлений варіант? Ну, власне, в межах ефіру, в межах двох хвилин це нереально зробити, от тому основні, що, по суті, це нова містобудівна документація, да? По суті, нова містобудівна конституція. У нас є генплан 2008 року, який, скажімо, вже давним-давно себе вичерпав, не відповідає реаліям, не відповідає вже, по суті, існуючому містобудуванню. Ну і з 2016 року ми розпочали процес коригування. І це не тільки генеральний план, який визначає повністю всю систему містобудування в місті. Це план червоних ліній, це план озеленення, це детальні плани забудови кількох мікрорайонів, ну і це історико-архітектурний опорний план центральної частини міста.
цих кілька документів, вони або готові вже, ну або ще на стадії коригування, на стадії доопрацювання. Я би сказав, готовність там 95-98%. Є ще необхідність кількох змін, ну і кілька є дискусійних моментів, які ще треба проговорити. Ну але перша сесія в цьому році, це буде кінець січня або лютого, ми плануємо генеральний план і містобудовну документацію виносити в сесійну залу. Перед тим комісії, потім пленарне засідання. Дякую. Пані Алло, долучайтеся ви. Моє питання стосується реформування житлово-комунального господарства Хмельницького. З 11 червня у нас відбулися зміни в місті, у нас почали обслуговувати будинки міські управляючі компанії. Міська рада підписала договори відповідно з переможцями конкурсу. І перше, що помітили, відчули на собі мешканці, це суттєве підвищення тарифів. Ну, відомо, що, наскільки я знаю, міська рада не може впливати на процес тарифоутворення, і управляючі компанії самі там собі розраховують ці тарифи. Як бути з якістю надаваних послуг, тому що ну, є певні нарікання у населення відносно якості, і навіть із цього випливає, як можуть люди захистити своє право на якісну послугу, до кого звернутися? Договори з мешканцями не підписувались, договір був підписаний міською радою з управляючою компанією. Куди звертатись, до кого? Будь ласка, відповідайте. Власне, вам дякую за запитання. Дуже, скажімо так, широке питання, велике питання. Ми довго, направду, готували житлову реформу. І головна її суть, головна суть отих змін, які відбулись, це виховання власника і співвласника житлового фонду. Мені довелося десь півроку тому, вже більше ніж півроку тому, бути на одному серйозному, скажімо так, заході, який проводив USAID в Києві. Хмельницький там був презентований, Хмельницький відзначали, нагороджували, дякували. І мені сказали одну дуже просту річ. Ви великі молодці, ви все робите правильно, але ви робите одну помилку, бо ви і далі виховуєте споживача, а не власника і співвласника. Ви погано стимулюєте ОСББ, хоча в Хмельницькому ми вже маємо там понад 350 ОСББ. Ви погано стимулюєте ОСББ, ви погано виховуєте власника, і він не шанує сам свою власність і свою співвласність. Бо багатоквартирний житловий будинок – це співвласність мешканців. Не міської ради, не, скажімо, там засобів масової інформації цих громадськостів, а співвласників. І суть реформи, яка з 11 червня запроваджена, це, направду, виховання власника і співвласника. Коли є солідарна відповідальність за свій житловий фонд, коли є солідарна відповідальність за те, в яких ти умовах живеш. Два роки мешканці багатоквартирних житлових будинків мали право обрати собі управителя. Самі. Визначити, кого вони хочуть взяти собі на обслуговування. Створити ОСББ або визначити управителя. Частина це зробила. Хтось створив ОСББ, хтось визнав кооперативного управителя в форматі житлово-експлуатаційного об'єднання. Частина будинків цього не зробила. І після того міська рада була змушена призначити управителя з тим тарифом, який управитель затвердив. Станом на 11 квітня тариф визначала міська рада. На подальше тарифоутворення ми вже не впливаємо. Це договірні відносини постачальника і отримувача. Отримувача не влаштовує, розриває договір, визначає іншого управителя або створює ОСББ. Я особисто всіх агітую за створення об'єднання співвласників багатоквартирних житлових будинків. Бо тоді не треба утримувати весь штат управителя, начальника, їхній офіс, заступника, головного інженера, майстра, бухгалтера, юриста, економіста і так далі, і службовий автомобіль. А всі кошти, які зібрали, витрачати на свій власний будинок. На ремонти, на благоустрій, на що люди визначили, на то і витратили. Я впевнений, що ми до цього прийдемо. У нас залишиться на ринку якісні ОСББ, у нас залишаться якісні управителі. Бо зараз до деяких управителів ми маємо дуже серйозні претензії. І я сподіваюся, що в червні цих управителів у Хмельницькому не буде. Взагалі, можливо, в інших містах будуть, але не в Хмельницькому. Залишаться якісні надавачі послуг. Це наше спільне завдання влади і власника та співвласника. Дякую. І відкриваємо телефонні лінії. Шановні глядачі, номери ви зараз побачите на екрані. Для радіослухачів озвучу 096-68-85-068. Це з мобільного, зі стаціонарного 61-90-60. Пане Олександре, ви згадали про
транспортну реформу і її мінуси. На деякі з них звернула увагу моя колега Леся Боровець. Подивимося і продовжимо розмову, поки налаштовуються глядачі на запитання. Хмельничанка Алла Іванівна живе у мікрорайоні Ракове, маршрут до якого пролягає через основні транспортні магістралі Хмельницького, вулиці Кам'янецького та Шевченка. Каже, про функції розумних зупинок знає, але додає, інформація, яка там зазначена, не завжди точна. Таких зупинок мало і зосереджені вони у центрі. Не лише в центрі хотілося б бачити розумні такі зупинки, але на таких довгих, важливих маршрутах, де багато людей. Буває, вже з власного досвіду, що не співпадає час, який зазначений на табло, що має прийти на цю зупинку транспорт і те, що відбувається фактично. Алла Іванівна розповідає, що ввечері чекає транспорт на зупинці по півгодини, щоб дістатися додому. За її словами, не допомагає затверджений графік курсування комунального транспорту. Каже, особливо незручно після 20-ї години. Люди б'ються за те, щоб потрапити всередину єдиної цієї вечірньої маршрутки номер 2, тому що сподівань, що далі щось іще буде мало. Надзвичайна кількість людей, всі намагаються потрапити всередину, молодь проривається. Старші не всі, залишаються в очікуванні тролейбуса, який теж невідомо, коли буде. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко пояснює, невідповідність до графіків виникає тому, що не всі транспортні засоби міста обладнані навігаційними системами. Йдеться передусім про тимчасові маршрути. І на цих маршрутах зараз працюють тимчасові перевізники, вони, відповідно, не мають GPS-трекерів, відповідно, ці транспортні засоби, вони не відображаються або не завжди відображаються на електронних табло на розумних зупинках. За словами Андрія Бондаренка, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею. Її запровадили з січня 2018 року. Для повної укомплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв. Ми маємо нехватку водіїв, маємо нехватку транспортних засобів. Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, що обслуговує в місті 10 маршрутів із 43 існуючих, каже, у них транспорту достатньо, але бракує водіїв. Автобуси у нас є, ви можете замітити, у нас навіть великогабаритні стоять. Ну, по-перше, вони збиткові взагалі, великогабаритні. Просто люди не хочуть працювати, бо важко, відповідальність то велика на водієві, зарплати маленькі, а все залежить від проїзду. Проїзд, ви ж знаєте, в нас невисокий. Пане Олександре, я запитаю вас, які ви бачите мінуси і як збираєтеся замінювати їх на плюси, але перед тим телефонний дзвінок. Слухаємо глядача, відповідаємо і повернемось до цього питання. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, це Олександр Каліжук, Тербуги. Олександр Андрійович, мене інтересує, як потерпіло сторону судьба будівлі Хмельницької мебельної фабрики Старокостянтинівська, 26. Я наблюдаю за цим процесом, бачу, там активно ведеться будівництво, кримінальна справа не досліджується. Міськрада виділила 700 тисяч гривень на ремонт цих будівель, невідомо для чого. Як ви можете поінформувати? Дякую. Дякую за запитання. Я, власне, не все почув трохи, але суть зрозумів. Мова йде про Старокостянтинівську, 26, де рік тому пожежа була. Власне, я не можу вам сказати, яка ситуація з кримінальним провадженням, тому що то трохи не моя справа. Є частина земельної ділянки, яка на той момент була вільна, на яку є містобудівна документація, там будується торгово-офісний центр. Ну, але Хмельницька міськрада допомагала не, скажімо там, забудовнику, Хмельницька міськрада допомогла людям, які пострадали внаслідок пожежі. Ми виділили 700 тисяч гривень свою частку співфінансування на ремонт даху. І ми виділили кожному постраждалому, 26 людей, які там постраждали, по 5 тисяч гривень матеріальної допомоги. Тобто 130 тисяч гривень плюс ми виділили безпосередньо людям. То було малобюджетне будівництво, малобюджетне житло. Його купили прості люди, які збирали останню копійку. І після пожежі, об'єктивно, вони залишилися взагалі без даху над головою. Звичайно, що є питання, і в мене так само воно виникало, як можна було той об'єкт приймати в експлуатацію. Бо було багато нюансів з протипожежною безпекою. Ну, але було питання людей. Було 26 сімей, які залишились на вулиці,
і міська рада не могла залишити стоятись осторонь. Загальний проєкт ремонту даху і ремонту того житла без квартир загального фонду, який постраждав, він був десь приблизно 1,5 мільйона гривень. Міська рада дала 700 плюс 130, свою частку мав дати забудовник, який здавав цей об'єкт. Свою частку, до речі, дала також торгова марка «Таврія», яка на першому поверсі там знаходиться. І отак ми спільними зусиллями відновили той будинок, де живуть люди. Тому що на двох верхніх поверхах там живуть люди, які купили малобюджетне житло і постраждали від пожежі. Ми об'єктивно рятували людей. Далі має працювати, звичайно, що правоохоронні органи, є кримінальне провадження. І хай з'ясовують, підпал, не підпал, і чия вина, і хто має нести за ту відповідальність. Дякую вам. Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір, пане мер. Добрий вечір. Мене звати Віталій, з мікрорайону Озерне. Відкрилося новий цвинтар там в Раково аж в кінці. Доїхати туди нема чим. Один тролейбус тільки трійка ходить, і він ходить тільки в буднях там. Вихідної немає туди чим забрати. І дороги теж туди нема. Там до розворота далі нічого не йде. Нема як добратися. І з Палацу творчості назад на Озерне теж нема чим добратися. Якщо туди по свободі ще курсують якісь тролейбуси, маршрутки, в обратному напрямку нічого не де. Діти вночі, вони там за наше місто виступають на концертах, і до 9 часов вечора вони там на танцях, і в Палацу Творчища, майже на Озерну, вибратись нема чим. Дякую. Попрошу вас, відповідаючи на це питання, згадати і ці мінуси реформи, ну, і як фактично, збирається... Фактично ми можемо два в одне об'єднати, так, да, так. Тому що мова йде про транспорт. Я вже в своєму початковому слові говорив про те, що я особисто не задоволений тією ситуацією, яка є в нас в транспортній галузі. І, скажімо так, як наслідок, стосовно того застосовуються дисциплінарні стягнення, депреміювання стосовно тих працівників міської ради, які за цю галузь відповідають. Плюс визначені перед ними чіткі завдання на найближчий рік стосовно реалізації заходів, аби ситуацію покращити. Дійсно, скажімо, частина змін є позитивних. Це і розумні зупинки, скажімо, це і нові тролейбуси, це і нові маршрути, по яких ми маємо, скажімо, позитивні відгуки. Ну, але загалом ситуація, направду, доволі недобра. Я не хочу говорити слово незадовільна, але ситуація така, яка мене особисто не влаштовує. Ну, і не влаштовує абсолютно більшість хмельничан. Стосовно якості перевезень, стосовно габаритності і так далі. Є об'єктивна складова, пов'язана з відсутністю водіїв. Це правда. Згідно транспортної мережі, яку ми затвердили, в нас щодня на маршрути не виходить через брак водіїв 25-26 тролейбусів, не виходить 27 великогабаритних автобусів, які є фізично в приватного перевізника, але стоять під парканом, бо водії не хочуть їздити на автобусах, бо вважають, що це збитково. Ну і не виходить середнього габариту десь приблизно 40 одиниць транспорту. От через цю кількість і люди відчувають ту всю проблематику, яка є. Десь два тижні тому ми мали спілкування з одним підприємцем, який купив 15 автобусів великогабаритних, класних, працює ними в Києві, захотів попрацювати в Хмельницькому, подивився наші розрахунки, запропоновані нами маршрути і сказав, я буду працювати на цих маршрутах, якщо міська рада буде мені доплачувати щодня 2000 гривень на один автобус. Звичайно, що ми сказали, що це неможливо. Чоловік далі працює в Києві, тому що йому там вигідніше. Він бачить там економічнішу доцільність, скажімо, з точки зору економіки. Що ми плануємо, власне, робити, бо ситуацію треба вирішувати? Це, скажімо так, максимальна концентрація пасажирських перевезень в руках комунального перевізника. Тоді ми повністю впливаємо на процес, тоді ми повністю відповідаємо за тариф, тоді ми повністю розуміємо, де ми дотуємо галузь, і наскільки ми дотуємо. Ну і, власне, тоді ми повністю все контролюємо. Ми вже йдемо до того, двійка озвучена, вже з 27 грудня буде обслуговуватися і приватним перевізником малий габарит, і комунальним перевізником 6 великогабаритних автобусів, які вийдуть з нового року безпосередньо на двійку. На наступний рік 10 великогабаритних автобусів купуємо, 5 тролейбусів класичних, 5 на автономному ходу, змінюємо трохи транспортну мережу, ну і займаємося далі тим, аби послуга була якісна. Наразі вона не якісна. Дякую. Зрозуміло,
Є ще один телефонний дзвінок. Прошу почекати вас ще хвилинку. Дамо слово нашим експертам, тому що зовсім мало їм вдається сьогодні поговорити. Прошу вас, прошу, пані Алло. У Хмельницькому зараз працює муніципальна дружина, яка підпорядковується безпосередньо вам. Що входить в її функції? На що ви витратились кошти, які виділялись на її роботу? От в бюджеті на наступний рік закладені передбачені видатки для цієї служби у розмірі 4 мільйони 85 тисяч гривень. І от на що, власне, вони витрачались цього року і як будуть витрачатись наступного року? Я вас трошки уточню. 4 мільйони гривень передбачені програмою на муніципальну дружину. Так, а фінансування визначається зовсім іншим рішенням, рішенням про бюджет міста на 2019 рік. Угу. Ні в якому разі мова не йде про такі великі, направду, суми. Фактично, в 2018 році ми менше мільйона витратили на муніципальну дружину, але це буде неправильно говорити «витратили», тому що муніципальна дружина себе повністю окуповує. Є зараз тенденція, скажімо так, в центральних ЗМІ про те, що муніципальні варти, дружини, поліції – це такі собі напівприватні армії, міських голів і так далі. Вони використовуються там для охорони міських рад. Ну, муніципальна дружина наша не має функції охорони міської ради. На виробничі наради приходить тільки керівник, а безпосередньо працівники, їх менше 10, ми плануємо штат розширити до 16, вони займаються тим, що слідкують за дотриманням правил благоустрою, за дотриманням, скажімо так, санітарного стану міста, за дотриманням стану будівельних майданчиків. Вони мають право складати протоколи про адмінправопорушення, що роблять по рекламі, по благоустрою, по прибиранню, по вивезенню негабариту. І, скажімо так, кількість протоколів, скажімо так, на правопорушників за останній рік, відколи працює муніципальна дружина, виросла в кілька разів, а кожен протокол, кожен адміністративний штраф – це кошти до міського бюджету, або 850, або 1700, ну, або попередження. Дві треті протоколів – це зараз робота безпосередньо муніципальної дружини. Це наведення порядку з рекламою. Да, от якщо ви бачите десь якісь будівлі, які рекламу десь зняли, то робота безпосередньо в першу чергу муніципальної дружини. Плюс муніципальна дружина разом з Національною гвардією, з патрульною поліцією, з поліцією, до прикладу, от зараз забезпечує громадський порядок на новорічно-різдвяному ярмарку. Є повна співпраця, комунікація і робота. Дякую. Дякую, пане Олександре. Пані Альоно, наступне буде питання від вас, але ще дамо слово глядачеві. Якщо дочекалися, добрий вечір, слухаємо вас. Доброго дня, студія. Доброго дня, пане голове. Це до вас звертається Стукан Ігор, Народний рух України. Ну, по-перше, хочу подякувати за досить серйозні зміни на краще в місті і за святкове місто. І моє питання буде в наступному. Мене цікавить ситуація, ну, за яку активно взялася міська влада, як проблема, які вже більше 10 років, більше десятиліть, це по підключенню до Жмеренецького водогону мікрорайону Гречани. Я знаю, що там якби ви потужно боролися за те, щоб нарешті мікрорайон користувався послугами міського водоканалу. На якій зараз стадії ситуація? Дякую. Дякую вам, гарного дня. Дякую за запитання. В 2016 році ми виділили з міського бюджету 2,5, здається, мільйони гривень і провели, скажімо, прокладення мереж водопостачання в мікрорайони Гречани. Переважно це приватний сектор, аби підключити весь той мікрорайон, там близько 6 тисяч по пам'яті абонентів, до загальноміської мережі, дати загальноміський тариф, бо тариф в Гречанах відрізняється від загальноміської, дати нормальну чернелівську воду. Бо безпосередньо цей мікрорайон отримував воду з жмеринських скважин. Я коли особисто побачив ті скважини, я, чесно кажучи, жахнувся, побачивши, яку воду безпосередньо п'ють люди. Водогін готовий на 100%. Найголовнішою, напевно, проблемою для нас була боротьба з державними органами, з Укрзалізницею, аби забрати абонентів і аби повністю передпідключити все на себе. Два роки, направду, боротьби, рішень, виїздів, нарад, столів і чого тільки не було, особистих дзвінків. Ну і це закінчилось тим, що 1 листопада
Нарешті Кабінет міністрів прийняв розпорядження про передачу частини майна в комунальну власність. Вже два місяці, скажімо так, йде процес передачі майна, тому що є створюється комісія, акт прийомки передачі. Я думаю, що на початку наступного року ми заберемо, дамо Чернелівську воду і заберемо всіх абонентів на себе, вирівняємо тариф, ну і люди будуть користуватися нормальною Чернелівською водою. Дякую. І вам, шановні глядачі і слухачі, дякую, що ви так активно додзвонюєтесь. І прошу ще хвилиночку зачекати зараз слово пані Альоні. Я все ж таки коментар зроблю по генплану, чому я говорила про пожежі. Тому що на сьогодні той проект останній, містобудівний, це оновлення генплану і детальні плани, вони не оприлюднені, остаточні варіанти. Тому в нас викликає от занепокоєння саме цей підхід міської ради. І чому викликає занепокоєння? Тому що є проблема саме з будівельною галуззю в місті Хмельницькому. І питання з цього буде витікати, чому три роки вже в нас каденції, так, чому Хмельницька міська рада обходить питання от все-таки запуску роботи відділу архбудконтролю, це перше таке питання. І друге, я хочу продовжити питання по домкому Хмельницький. Тому що пояснення, запитання є, звичайно, є, в людей дуже багато запитань до цього управителя, але в мене запитання до роботи комісії, яка складалася цілком з працівників управління житлово-комунального господарства. І саме які закрили очі на те, що на той момент підприємство мало 150 людей по цивільно-правових угодах, мешканців міста Кривий Ріг і місто Суми, і мало всю техніку в оренді. І з червня місяця воно активно пише міській раді прохання надати в оренду приміщення ЖЕКу Заріччя і так само технічної там території, де обладнання зберігалося ЖЕКу. От чому все ж таки було прийнято рішення впустити такого управителя на територію міста? Два запитання, да, було? Так. В нас дійсно є проблема з управлінням архітектурно-будівельного контролю. І проблема це дуже проста. Ми два чи вже три рази за каденцію оголошували конкурс на заміщення посади начальника управління архітектурно-будівельного контролю. На превеликий жаль, в нас на ці всі конкурси не було жодного учасника. Ця посада конкурсна, ми хочемо, аби це дійсно був чесний, прозорий конкурс, була обрана достойна людина, компетентна людина, яка би відповідала всім кваліфікаційним вимогам, була з хорошим таким сталевим стержнем, зміла відстоювати свою позицію, ну і ні в якому разі десь не піддавалася впливам різноманітних груп. На превеликий жаль, конкурси поки що відбуваються без учасників. Взяти мені особисто когось, умовно кажучи, за шкіркою, сказати, йди туди, будеш керувати управлінням архітектурно-будівельного контролю, ну це не зовсім правильно. Тому наразі проблема є, і управління не працює. Ну і ми відчуваємо через те, що управління не працює, що не все нам те, що ми хотіли би, вдається впливати безпосередньо на будівельну галузь. Хоча, якщо подивитися останні три роки, в місті Хмельницькому фактично не виділено жодної земельної ділянки, де би було би, скажімо, провокувалося якесь скандальне будівництво. Більше того, ми всі ті подарки, які отримали з попередніх років, ми по всіх пішли в позова, частину ми повідвоювали потенційно скандальних будівництв зелених зон, Залізняка 1, Панаса Мирно 31, Дріб 1, Гарнізонна по двох земельних ділянках. Там були б всі скандальні будівництва, якби ми не відпрацювали так, як мали це зробити. Тому є проблема, я думаю, що все-таки ми знову оголосимо конкурс, ми знайдемо безпосередньо бажаючих працювати на зарплату чиновника в такій важливій галузі і наводити разом з нами там порядок. Те, що стосується безпосередньо конкурсу, ну, я особисто теж був незадоволений тим, що до нас зайшов якийсь, скажімо так, управитель не з міста Хмельницького. Мені, як міському голові, було б набагато краще утримувати житловий фонд через комунального управителя. Ну, але ми провели об'єктивно чесний конкурс. Бажаючий, скажімо, да, цей управитель пішов на два лоти. Один лот він програв, один лот він виграв. Після того, як відбувся конкурс, юридичне управління міської ради за моїм дорученням перевіряло всю документацію. Більше того, на прохання людей, ми провели службове розслідування. Жодного порушення закону ми не знайшли. Якби була воля, політична воля, умовно кажучи, стукнути по столу і не допустити домком, він би спокійно пішов до суду, його би виграв,
І ми мали би з тим тільки величезну проблематику. Зрозуміло. Я вам дякую. І дочекався нас ще глядач чи слухач. Прошу, це останнє питання телефоном на сьогодні. Слухаємо вас. Доброго вечора, пане мере. Доброго вечора. Я телефоную, я з мікрорайону Книжківці. І є таке питання по асфальтуванню дороги. Слава Богу, нам заасфальтували. Це вулиця Корольова. Ми дуже раді, за це, звісно, дякуємо, але от питання в мене виникло яке, і не тільки в мене, а в моїх і сусідів. Мій будинок знаходиться внизу дороги, з одної сторони пагорб і з другої, і так і чотири будинки прилегли біля мене. І коли асфальтували дорогу, біля мого будинка і біля прилеглих будинків не поставили ніякого бордюра і водоотвода. На все життя я там проживаю, я знаю, що постійно з цих пагорбів сходить вода, і вона стоїть в мене на подвір'ї в мого будинку і в сусідніх. При питанні, чому не будуть ставити бордюри, сказали, що це не заложено в проєкт. А на всіх Книжківцях є бордюри, чого так склалося на нашій вулиці. І це дійсно потрібно мені, ці бордюри, і моїм сусідам, бо тому що ми постійно плаваємо навесні. Дякую вам. Прошу, пане Олександре, максимально лаконічні відповіді. Я вам дякую, власне, за запитання. Щоб відповісти на нього точно, треба дійсно підняти проєкту кошторисної документації, бо підрядник виконує роботи винятково згідно проєкту кошторисної документації, яка після того проходить державну експертизу. Якщо в проєкту кошторисної документації не були закладені бордюри, він не міг їх, скажімо, апріорі там встановлювати. Тому треба підняти проєкту кошторисну документацію, подивитися державну експертизу, цілком можливо виїхати безпосередньо до вас на місце і подивитися, бо проєктант так само дуже часто робить помилки. Ми маємо одну з доріг в місті Хмельницькому, скажімо, проєкт замовили безпосередньо люди, ну і проєкт абсолютно недолугий, який призводить до того, що дорога руйнується, водовідведення немає, не врахований шар асфальту. Цю помилку в Книжківцях можна виправити? Ми не можемо сказати, що це помилка. Тут безпосередньо треба, аби людина напряму до нас звернулася. Ми піднімемо документацію, подивимось виконання робіт, подивимось акт, який підписував технічний нагляд. Ну і після того зможемо сказати, чи це помилка, чи не помилка. Зрозуміло. Вчора ми проїхали ще околицями нашого міста і там записали питання. І перше з мікрорайону Лезнева від Олександра Покася. Послухаємо. На кінцевих зупинках усіх мікрорайонів міста Хмельницького є спеціально визначені місця для розвороту і відстою маршрутних транспортних засобів. Крім мікрорайону Лезнево, у нас на кінцевій зупинці маршрутні транспортні засоби стоять хаотично у невстановлених для цього місцях. Вон прямо на зупинці. Ну, зараз такий час, коли маршрутних транспортних засобів мало, а зранку і ввечері їх до десятка, і всі вони знаходяться на досить малій території, чим створюють перешкоди і незручності як для пасажирів, так і для автомобілістів. Далі в спеціально відведеній кишені, так званій, дуже величезні ями, і водії маршруток відмовляються туди заїжджати. Ми зверталися неодноразово до управління доріг міста Хмельницького. Вони кажуть, що ця ділянка дороги не є міською. Зверталися в управління житлового комунального господарства, вони кажуть, що це не дворова територія, а дороги міста Хмельницького. Так як благоустрій на кінцевій зупинці в мікрорайону Лезнево, можна сказати, відсутній, водіям, якщо ще є навіть місце, де перекусити, поїсти, то вивіз сміття, туалет, все це відбувається в посадці і при дорожній території. Всі жителі мікрорайону Лезнево хотіли би дізнатися, яким чином і як можна вирішити це питання. Дякую, власне, за запитання. Направду, тут проблематика трохи є. Проблематика, вона дуже різна, да? Тому що дійсно дорога, за яку відповідає безпосередньо міська влада, закінчується в Лезнево напроти Насінєвої станції. Власне, де на Сінєва станція, хто там живе, знає, отам от край дороги, за яку відповідає міська влада. Далі це дорога державного значення, і її обслуговує служба автомобільних доріг. І от служба автомобільних доріг, в тому числі і за цю паралельну дорогу вздовж безпосередньо Вінницького шосе,
відповідає служба автомобільних доріг. Ми не маємо права, скажімо, виділяти на неї кошти. Знаємо, що є проблема з розворотом. Там взагалі раніше була проблема із світлофором, із переходом, із розворотом. Ми своїми силами облаштували там світлофор, облаштували там острівець безпеки, облаштували там пішохідний перехід, дали можливість пішоходам переходити дорогу нормально на світлофорі і розвертатись маршрутками. Те, що є проблематика з туалетом і те, що є проблематика зі створенням транспортних засобів, ми знаємо, ну і намагаємось тут спілкуватися зі службою автомобільних доріг. Тому що це, якщо брати, наприклад, Катіон, то винятково наша територія. Там дійсно облаштована окрема територія, місце для відпочинку водіїв, туалет, кафе і так далі. Тут вона частину наша, частину не наша. Тому є проблематика, над якою працюємо. Я думаю, що вирішимо, хоча тут, направду, не все від нас залежить. І ми теж би хотіли би розуміння з боку нашого глядача. І хочу дуже встигнути поставити ще одне відеозапитання. Воно із Ружичної. Озвучили Михайло Цімарний і Тетяна Біла. Прошу. Живемо от на Дашній вулиці. Це почти наша кінезіографія. Ніхто сюди до нас не має діла. Мусорка не їздить. Ну, їздить, але коли таки пригорнути. Якщо погода. Таку погоду не заїде мусорка, не прочищають. Раз прочистили і все, забули. До половини. Далі туди люди живуть, світа немає на стовбах. Немає. Туди взагалі ніяка транспорт не доходить. Можна хоч чуть-чуть, щоб нам помогли город. Ми, може, чуть-чуть зберемось грошей, щоб чуть дорогу зробити. Непрофесійно провели воду. Вже два роки нема тої води. А дорогу всю розруйнували, у нас була дорога, ми висипали за свої кошти. Ще де рівна місцевість, то ще ладно, можна йти. Але у нас вулиця тупікова, і там горбиста місцевість в кінці. І для того, щоб піднятися нам на той горб, я ж кажу, я скільки проживаю за 6 років, я два рази руку ламала. Ми всі живемо, тут в основному пенсіонери. Для того, щоб піти нам купити ту буханку хліба, нам потрібно зверху спуститися до маршрутки, під'їхати дві зупинки до магазину, купити за 10 гривень ту хлібину і 10 гривень заплатити за транспорт. Скажіть, будь ласка, ну що це таке? Прошу буквально півхвилинки з відповіді вкластися. Ну, власне, я не зрозумів, чесно кажучи, запитання, чи це масив індивідуальної житлової забудови, чи це територія садових товариств. У нас в кожному фактично садовому товаристві є проблематика з комунікаціями. Тому що фактично в садових товариствах ніколи ніхто не робив ніяких комунікацій. Ні води, ні каналізації, ні доріг, ні світла. Ми з 2016 року, взявши на себе тягар, переводячи будинки з садових на індивідуальні житлові, почали фактично в кожному садовому товаристві, почали принаймні якісь комунікації проводити. От в Ружичній це питання водопостачання. Там фактично десяток вулиць ми провели водопостачання. Масив Аліса... Сказали, що так і немає води. Ніби воду підвели, а два роки тут немає. Знову ж таки треба конкретно в цій ситуації розбиратися, бо ця водопостачання проводиться на засадах співфінансування. 70% міський бюджет, 30% мешканці. Якщо міський бюджет віддав 70% і виконав всі роботи, а мешканці своїх 30% не закрили, то вони просто не підключені і без води, труба зарита, вони без води. Вони, власне, свої зобов'язання повинні виконати. Якщо є 70-30, далі йде індивідуальне підключення кожного до мережі, ну і людина отримує водопостачання міське на міському тарифі. Ми щороку понад 10 вулиць проводимо водопостачання або каналізування. Кілька вулиць робимо зовнішнє освітлення, кілька вулиць ремонтуємо. Але треба розуміти, що от в Хмельницькому на 2016 рік з 428 кілометрів доріг 232 взагалі не мали асфальтного покриття. Більше половини асфальту ніколи не бачили. За три роки, звичайно, що ми не можемо зробити всі дороги. Ми відремонтували десь 50 кілометрів, але попереду ще дуже багато роботи. І ще коротке питання від представника громадського руху «Чесно» Олега Черненка. І попрошу так само коротку відповідь. Чому не запрацювали наглядові ради при комунальних підприємствах? Адже є відповідний документ, за яким їх можна створювати. І друге питання до міського голови. Чи буде у 2019 році проведено аудит хоча б якогось комунального підприємства? Дякую, власне, за запитання. Скажімо так, стосовно створення
наглядових рад по комунальних підприємствах ми взяли невелику паузу. У нас була вже створена робоча група, вона напрацювала відповідні документи разом, до речі, з громадськими активістами. Вони, я би сказав, десь на фінішній стадії, ну, але ми взяли невелику паузу в силу різних обставин. Я думаю, що фактично ми допрацюємо ті всі питання, які в нас є, і в мене є особисто, і потім будемо готові вносити. Затримка, направду, за нами. Ми абсолютно цілеспрямовано, свідомо взяли паузу, ми то визнаємо, ну, але ця пауза нам потрібна для того, щоб дати відповіді на кілька запитань. Стосовно другого запитання, аудиту, цілком можливо, що на 2019 рік ми зробимо незалежний аудит. У 2017 році ми робили незалежний аудит електротрансу, провели конкурс, визначили аудитора, аудитором було підприємство з Одеси, незалежне, провело аудит комунального підприємства, частина було слушних моментів, частину, скажімо так, які і так ми знали. Ну, я би не сказав, що ми були аж дуже задоволені від результатів аудиту. Крім того, ми постійно проводимо ревізії і аудити наших комунальних підприємств, особливо, якщо міняємо керівників. Зовсім нещодавно в нас був аудит на одному з комунальних підприємств, де змінився керівник, який закінчується тим, що ми самі ініціювали звернення до правоохоронних органів, тому що в нас були підозри стосовно витрачання коштів цими підприємствами. І ми не боїмося того робити. Керівника звільнили, зайшов новий, провели аудит, є підозри, ми пишемо лист і просимо, скажімо так, правоохоронця попрацювати. Якщо дозволяв хтось собі чудити або красти, буде нести за ту кримінальну відповідальність. Дякую. Цілком можливо, що на 2019 рік когось чекає незалежний аудит. Дякую. Вже вичерпали ми наш ефірний час. Знаю, шановні експерти, що у вас лишилися питання, так само, як і не торкнулися ми сьогодні питань, які ви поставили у Фейсбуці. Ми те, що стосується Фейсбуку, сподіваюся, за допомогою міського голови виправимо. Треба ефірний час збільшувати. Наступного разу обов'язково збільшимо. Питання у Фейсбуці ви отримаєте, відповіді на питання у Фейсбуці отримаєте. Дякую всім за активність і за участь. Усім гарних вихідних. Звітував хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Нехай щастить.